Друзі, всім привіт. Ми продовжуємо ефір на Обоз ТВ. Говоримо сьогодні на найактуальніші теми. Справді, зокрема, про затримання та депортацію Міхаела Саакашвілі з України у Польщу. З нами зараз студія Анна Маляр, юрист, кримінолог. Пані, ну, власне, давайте доброго дня. Вітаємо вас. Давайте нагадаємо нашим глядачам так всю цю історію. У понеділок, 12 лютого, у Києві, музейному провулку, у ресторані Сулугуні був затриманий екс-президент Грузії Міхаел Саакашвілі. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив його соратник Давид Саакварелідзе. За його словами, для затримання Саакашвілі під ресторан під'їхали відразу три мікроавтобуси. Також він опублікував відео самого затримання всередині ресторану. Власне, ми зараз бачимо його на екранах. Державна прикордонна служба та міграційна служба України видворили екс-президента Грузії до Польщі через порушення політиком законодавства. Про це заявив голова Держприкордонслужби Олег Слободян на своїй сторінці у Фейсбук. І можемо послухати пряму мову. Сьогодні військовослужбовці Державної прикордонної служби України спільно з представниками міграційної служби довели до Міхаїла Саакашвілі рішення компетентного органу про його повернення до країни попереднього перебування. Але під час виконання процедури на представників Держприкордонслужби та Державної міграційної служби накинулися невідомі із оточення Міхаїла Саакашвілі. Прикордонники змушені були захищатися та застосували силову підтримку. Нагадаємо, що на підставі засідань судів першої та другої інстанції Міхаїл Саакашвілі перебував на території України незаконно, а тому із дотриманням юридичних формальностей був повернутий до країни, звідки свого часу він прибув, порушуючи законодавство України. На своїй сторінці у Фейсбук Саакашвілі також показали маршрут літака, в якому перебував Міхаїл Саакашвілі. Водночас Рух нових сил на сторінці у Фейсбук повідомив, що Саакашвілі викрали люди без розпізнавальних знаків. Цитую: «Ніяких законних підстав для депортації не існує. Це викрадення громадянина України бандитами з метою позбутися політичного опонента. Саакашвілі вивезли у невідомому напрямку». Ну, власне, пізніше напрямок став все-таки відомий. Його прилетів він до Польщі, перебуває у Варшаві і заявив все-таки про те, що це була депортація, потрібно на неї реагувати спокійно. Він під час телефонної розмови з Польщі зі своїми прихильниками повідомив, цитую: «Мені здається, що нам треба на це реагувати спокійно, нам треба реагувати на їхню слабкість силою духу, на їхнє розведення треба реагувати правдою, вони брешуть». Кінець цитати. Також Саакашвілі дав коментар репортеру в Варшаві, заявив, що його боротьба в Україні та Грузії триватиме. Пані Анна, ну це так, знаєте, ретроспектива, все-таки хронологічний аналіз того, що відбувалося за цю добу, можливо, навіть вже. На вашу думку, в якому форматі може тривати ця боротьба Саакашвілі всередині Польщі? Я би в цій справі виділяла дві площини: це суто юридична і політична, яка безумовно тут присутня. Ну, вони так і існують, так. І наразі я так розумію, що Польща також є учасником тих конвенцій, учасником яких є і Україна, про видачу осіб, про екстрадицію, про депортацію. І наразі, якщо з тієї території в'їжджав Саакашвілі, то він має право зараз законно там перебувати. Я маю на увазі на території Польщі. І я думаю, що звідти йому буде значно складніше вести політичну якусь боротьбу. Але давайте не забувати, що він тут був не один. І тому розраховувати на те, що якщо фізично немає Саакашвілі на території України, то, власне, нема людини, нема проблеми, це абсолютно не так. Менше з тим, на 18 лютого запланований ж цей же марш буде ще. Абсолютно. І в цій ситуації, з одного боку, була якась слабкість влади, що вона не могла... Тобто вони пред'являли якісь претензії Саакашвілі, але юридично притягти до відповідальності так нормально, як це мусить бути, не могли. Так? Тому що ці плівки з Курченком, це дуже такі смішні речі, я аналіз писала про це, глядачі можуть почитати. Так? Ну, тобто якось серйозно вони нічого не могли зробити, лише щось там закидали. І от нарешті влада вирішила свої м'язи показувати саме на прикладі Саакашвілі, на його персоні, а не на персонах колишніх регіоналів,
приміром, які завдали шкоди Україні куди більше. Можливо, це насправді показова сила, і ми можемо далі очікувати вже грум'язів на колишніх регіоналах? Ні, я якраз вважаю, що грим'язів щодо регіоналів не буде, навпаки, буде реванш. І це пов'язано з тим, що нині у владі одна з частин регіоналів і є. Угу. Ми ж пам'ятаємо, що наш президент був дотичний до створення партії регіонів. Але що стосується Саакашвілі, у мене запитання як у юриста. От я вчора, весь вечір, сьогодні цілий ранок намагаюся для себе дати відповідь. Давайте, може, ви вам поясню. Я громадянин України. Так, значить, наша влада офіційно, в тому числі генеральний прокурор, заявила, що вони підозрюють Саакашвілі у вчиненні злочину, передбачено статтею 256. Це сприяння створенню злочинної організації, сприяння учасникам злочинної організації. Я так скажу, щоб наші глядачі розуміли, ця стаття була створена колись для крадіїв в законі, для авторитетів і воров в законі, да? Тому що по-іншому їх не можна притягти до відповідальності. І от йому вмінили цей злочин, нібито. Да? Це злочин проти громадської безпеки. У мене запитання як у громадянина. Якщо генеральний прокурор і генпрокуратура вся разом вважає, що є людина, яка вчинила злочин проти громадської безпеки, то проти всіх нас, і тепер, значить, принцип невідворотності покарання не використовується, цю людину беруть і кудись там висилають. Я думаю, нам про це влада обов'язково дасть відповідь, бо всім, я думаю, цікаво. Поки маємо зараз перерватись трошки, залишитись з нами, ми згодом продовжимо.